Ще раз доброго вечора, друзі. Іван Федик, наставник Львівського руха, сьогодні з нами. Пане Іване, вітаємо вас з дебютом. Можливо, трішки не таким він видався, як ви очікували. Все ж потім команда змогла зібратися і показати свої зуби. Про що говорили підопічним після гри в роздягальні? То відразу дається знаки різниці між першою лігою і прем'єр-лігою, де за індивідуальні помилки наказують. І ми не забили свої моменти. Після індивідуальних помилок пропустили два голи. Ну, а решта вже наслідок. З яким настроєм їхали до Полтави? На що налаштовували команду і на чому робили акцент, якщо не секрет? Налаштовували на те, що треба взяти очки в Полтаві. З таким настроєм їхали. Ви сказали про різницю. Різниця в чому? Ну, так, якщо більш конкретно. Ну, різниця багато в чому. В чому? В першу чергу клас команди суперника, яка помилок не пробачає. Це найголовніше. Це йдеться лише про помилки в обороні чи про комплексні якісь речі? Індивідуальні помилки футболістів, які привели сьогодні до голів. У другому таймі чи так поговорили в роздягальні, можливо, чи хлопці самі зрозуміли, що потрібно виправляти ситуацію? Ну, поговорили в роздягальні, домовились, що треба виграти другий тайм, незважаючи на результат на табло. Тобто таке собі завдання мінімум, можна сказати. Можна сказати. Дякую вам за гру, на все добре і успіхів у наступних матчах. Дякую.